Yeah.
Це фол. Це фол і це явна жовта картка. Тут Абдулла правує. Yeah!
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альпко». Титульний спонсор клубу – компанія «Парі Матч». Без шансів для Олександра Бандури. Неймовірно, просто неймовірно, фантастичний м'яч. Євген Пасіч зрівнює рахунок у цьому матчі. 87-ма хвилина. У Олімпіка є ще час на те, щоб навіть здобути три очки. Олімпік це розуміє. Знову ж таки, друзі, Олімпік в більшості. Thank you.